Міністр соціальної політики України Павло Розенко назвав міфами чутки про те, що за неправильно оформлені субсидії на громадян начебто накладатимуть штрафні стягнення. Люди, які говорили, що система житлових субсидій не запрацює, зараз починають поширювати чутки про штрафи, а також про те, що у когось будуть відбирати будинки, субсидії, пенсії тощо, заявив Розенко. Такі міфи і страшні історії супроводжують систему субсидій із самого початку її заснування, але вони не мають під собою реального підґрунтя. Штрафів не буде. Водночас особам, які не надали у своїх деклараціях дані про договартісні покупки, субсидії відмінять, зауважив Павло Розенко.